Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИЗ». Спільно з 7-м телеканалом ми пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події тижня у житті України та її Збройних сил дивіться далі. Масштабні командно-штабні навчання «Непохитна стійкість-2017» проводилися цього тижня у Збройних силах по всій території України в рамках підготовки української армії до ведення оборонних, стабілізаційних і бойових дій. На суходолі, в морі та в повітрі підвищували свою бойову майстерність всі види та роди військ. Подробиці у репортажах наших кореспондентів. Морські піхотинці у взаємодії з інженерними військами сухопутних військ, повітряними силами Збройних сил України подолали водну перешкоду Білгород-Дністровський ліман із застосуванням паромної переправи. За діями військових спостерігали начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал армії України Віктор Муженко і командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко. Була висадка одного із підрозділів морської піхоти, паромної переправи. Був захват відповідного плацдарму десантно-штурмовими групами. До цього була висаджена група спеціального призначення заздалегідь для розвідки всього району. Бачила авіація, відпрацьовувала по об'єктам. Я поки що задоволений всіми тими заходами, діями підрозділів, які вони провели. Інженерні підрозділи висунулися до водної перешкоди, обладнали взводний паром вантажопідйомністю 170 тонн і переправили техніку до місця призначення. Аерозольне маскування переправи забезпечували підрозділи РХБЗ. В якості такого загального орієнтування, то водні перешкоди, які маються в південній частині України, це всі наші водні перешкоди. Ширина водної перешкоди на цій ділянці 5,5 кілометрів. Відповідно, до 40 хвилин один рейс-розрахунок. Ну, в рейс-розрахунок також входить, що час на завантаження-розвантаження. Як повідомлялося, командно-штабні навчання «Непохитна стійкість-2017» проводяться у вересні по всій території України. На Херсонщині під час виконання планових завдань командно-штабних навчань «Непохитна стійкість-2017» підрозділи Збройних сил України відпрацювали переправу військової техніки однієї з танкових бригад через водну перешкоду – річку Дніпро. Всього переправляється більше 50 одиниць танкової бригади. Для переправи було обрано ділянку річки шириною близько 600 метрів. З одного берегу на інший танки, бойові машини піхоти та різноманітну колісну техніку доставляли інженерні підрозділи за допомогою понтонного парому штатного понтонно-мостового парку. На даний час обладнано 170-тонний паром, який переправляє військову техніку на протилежний берег з метою подальшого виконання ними задач. Ця переправа – ще й тест для фахівців різних служб – оперативно та якісно виконати спільне завдання. Серед тих, хто залучався до роботи – військові топогеодезисти. Вони також впоралися зі своєю частиною загальної справи на відмінно. Наше завдання полягає в тому, щоб забезпечити війська достовірною, якісною топогеодезичною інформацією для виконання ними завдань. Для цієї метою нами створений ортофотоплан та 3D-модель місцевості, трьохвимірна модель місцевості для якісного орієнтування та прийняття рішень військами. Одночасно з переправою була проведена дегазація військової техніки. А щоб противник якомога довше не знав про справжні наміри наших військ, фахівці виконали аерозольне маскування переправи. Зазначимо, що подолання водної перешкоди для цих підрозділів, озброєних танками, бойовими машинами та колісною технікою – не завершення навчання. Це лише спосіб вчасно вийти у визначений район і почати виконувати завдання із застосуванням всього наявного озброєння.
Корабельна, берегова і авіаційна компоненти військово-морських сил Збройних сил України виконали низку поставлених завдань у морі, на суходолі і в повітрі. Корабельно-катерний склад військово-морських сил провів навчання щодо блокування судноплавних каналів, тренування з протимінної оборони, здійснив перевезення в інтересах забезпечення дій морської піхоти, прикривав ділянки форсування річкових переправ, охороняв і обороняв пункти базування, проводив заходи з недопущення блокування портів. Тим часом берегові підрозділи здійснювали протипідводно-диверсійну оборону особливо важливих об'єктів, охороняли і обороняли порти та пункти управління. Підрозділи морських піхотинців висунулися до районів виконання завдань комбінованим способом. Кановою прямо на борту. Є. Кановою прямо на борту. Є. Середній десантний корабель Юрій Олефіренко здійснив вихід у море. Під час переходу до пункту завантаження десанту було проведено низку корабельних бойових навчань та тренувань. Подолання району небезпечного відмін, маневрування в складі десантного загону. Після переходу здійснена швартовка в пункті прийому десанту. Погодні умови сприяли виконанню поставлених завдань, особливо це проявилося в пункті базування при швартовці. В ході відпрацювання морських маневрів охорону та оборону пункту базування та недопущення блокування пункту посадки десанту здійснювали кораблі десантного загону. На рубі. На рубі 146. Бендуй на рубі 142. Більш складними елементами, як майже під час кожного виходу, це є швартовка та зйомка корабля зі швартових пунктів базування та в місцях посадки-висадки десанту. Незважаючи на складні умови швартування, команда десантного корабля Юрій Олефіренко справилася із завданням на відмінно. Морські піхотинці оперативно здійснили завантаження на корабель. Після того, як морпіхи опинилися на борту, корабель перейшов до місця висадки десанту для виконання поставленого завдання. Висадитись, взяти під контроль порт. От. Тому це наші прямі обов'язки, наші прямі завдання. Як відомо, що перший окремий батальйон ще в свої роки в Феодосії ставив рекорди України по висадці морського десанту. Тому для нашого батальйону це не перший опит. За традицією, для бійців, які вперше потрапили на бойовий корабель, провели ритуал оморячування. Старший матрос Семенюк. Для моряка, тим більше для морського піхотинця, який працює на суші, але в душі моряк, випити і провести традицію морячування – це, напевне, для кожного це важливо. Під час переходу до місця висадки на хлопців очікувало ще одне випробування – неспокійне море. На кораблі на дивитися обережності. Розпочинаємо поворот ліво. Попри всі перешкоди, корабель прибув до місця виконання завдань вчасно. Чорні берети швидко та професійно здійснили висадку і успішно взяли під контроль порт міста Южний. За словами командира бригади надводних кораблів, капітана першого рангу Дмитра Коваленка, подібні навчання – це великий досвід не лише для командирів кораблів, а й для молодих військово-морських офіцерів, які на власні очі побачили, що таке плавання і маневрування в умовах шторму. З поставленими завданнями екіпаж справився добре, показав гарну морську вивучку, особливо під час проведення швартових операцій в пункті посадки десанту, під час завантаження десанту та кріплення техніки десанту. На території Миколаївської області відбулися навчання артилерістів з бойовими стрільбами.
Боги війни, в обов'язки яких входить захист Чорноморського узбережжя від ворожого вторгнення з десантно-небезпечних напрямків, мали можливість перевірити власні навички, закріпити на практиці отримані раніше теоретичні знання та відновити вже отриманий досвід з ураження цілей на воді. У рамках навчань «Непохитна стійкість-2017» на Миколаївщині окрема артилерійська бригада відточувала навички із захисту акваторії від висадки ворожого десанту. Це завдання не з легких, бо передбачає чітку послідовність дій військових та певну підготовку до виконання завдань, а саме оперативне прибуття у зазначені точки, розгортання підрозділів, здобуття розвідданих, наведення на ціль і така швидка передислокація на інші позиції. По розвідданим кораблі супротивника з десантом підходять до нашого узбережжя. Ми видвигаємося, займаємося позиції, проводимо стрільби. Цілі у морі рухомі та на великій відстані малопомітні або зовсім невидимі з берега. Далекобійність артилерійських систем дозволяє вражати цілі, які рухаються ще за морським обрієм. Тож їх ураження потребує майстерності, яка досягається постійним удосконаленням навичок, точністю розрахунків та синхронністю дій усього підрозділу. Головне – злагодженість. Якщо розрахунок злагоджений, знає куди, коли і як, то все відбувається дуже швидко, якісно і гучно. Результати навчань командир бригади полковник Андрій Шубін оцінює добре і все завдяки практиці. Коли є такі практичні навички, якщо людина працює, вдосконалює свої знання, вдосконалює їх не тільки теоретично, але і практично, то вона завжди спроможна виконати завдання. Отже, у разі небезпеки своє головне завдання – захист Чорноморського узбережжя України – морські берегові артилерісти зможуть виконати. Чернігівщина. На військових полігонах триває тренування протитанкових артилерійських дивізіонів. Так розгортаються підрозділи, у яких на озброєнні стоять протитанковий ракетний комплекс «Штурм» та протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра». Тренування відбуваються в рамках масштабних командно-штабних навчань «Непохитна стійкість-2017». Протитанкові артилерійські підрозділи тренуються діяти за призначенням. Їхнє завдання – бути готовими до знищення танків та інших броньованих машин противника. Протитанкова артилерія також може застосовуватися для руйнування бронековпаків, стрільби по амбразурах оборонних споруд та знищення вогневих засобів противника, у тому числі тих, що знаходяться у фортифікаційних спорудах. Каждый день готовимся, то есть как бы обслуживаем технику, обслуживаем орудия. То есть, ну, каждый день у нас как бы каждый день подготовка. Так розгортаються підрозділи, у яких на озброєнні стоять протитанковий ракетний комплекс «Штурм» та протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра». ПТРК «Штурм» – ще радянський протитанковий комплекс, система наведення радіокомандна, з дальністю ураження цілі до 7 кілометрів. Протитанкова гармата «Рапіра» розрахована в першу чергу для вогню прямою наводкою та може використовуватися як звичайна польова гармата для стрільби фугасними боєприпасами із закритих позицій. Особовий склад протитанкового артилерійського дивізіону на полігонах бойової підготовки постійно тренується діяти чітко та злагоджено, щоб бути готовими до негайного виконання поставлених завдань. З метою перевірки питань готовності до виконання завдань за призначенням, майже всі бойові військові частини повітряних сил Збройних сил України приведені у підвищену бойову готовність. Під час виконання цих заходів здійснюється призов на навчальні збори резервістів оперативного резерву першої та другої черг для доукомплектування цих військових частин до повних штатів. Особлива увага в ході зборів приділяється спроможності військових частин організовано прийняти особовий склад запасу та організації всебічного забезпечення. Масштабні командно-штабні навчання «Непохитна стійкість-2017» стали черговим свідченням того, що процес відродження українського війська досягає результатів. Підрозділи Збройних сил продовжують відточувати свою майстерність на військових полігонах, щоб бути готовими протистояти будь-яким загрозам та захистити свій народ. Ми здатні зараз стримувати російського агресора, який має найсильнішу армію на континенті, яка за чисельністю 5 разів більше за нашу, а військовий бюджет якої в окремі роки перевищував наш в 16 разів. Також під час засідання Ради національної безпеки і оборони президент України Петро Порошенко приділив особливу увагу питанню фінансового забезпечення оборонно-безпекового сектору. Якщо ви порівняєте видатки державного бюджету на оборону
в 17-му році і в 13-му році в гривнях, вони істотно зросли. Але якщо візьмете доларовий еквівалент, вони будуть майже ті самі. Але подивіться зараз, скільки нами зроблено за ці гроші, за ці 3 роки, що свідчить про ефективність використання кожної бюджетної копійки. У 2018 році планується спрямувати на потреби національної безпеки і оборони 163 мільярди гривень. Рада національної безпеки і оборони України розглянула питання належного фінансування та налагодження виробництва боєприпасів, високоточного бронетанкового та авіаційного озброєння, а також імпортозаміщення запасних частин та комплектуючих, що постачалися з Російської Федерації. Окремо обговорили посилення системи протиповітряної оборони та авіації повітряних сил, а також витрати на проведення інтенсивної бойової підготовки частин та підрозділів Збройних сил та інших військових формувань. На Чернігівщині керівному складу Ради національної безпеки і оборони України та представникам Міністерства оборони України і Збройних сил України продемонстрували можливості розвідувально-ударного комплексу «Сокіл». Він ґрунтується на проєкті приватного акціонерного товариства «Чернігівський завод радіоприладів», який реалізується спільно з польською компанією WB Electronics SA. Комплекс складається з 2 безпілотних комплексів та спільної системи управління. Розміщено його на декількох бронеавтомобілях «Козак-2М». «Сокіл» може цілодобово здійснювати спостереження, виявлення, супроводження і знищення техніки та живої сили противника в радіусі 10 кілометрів. На українському підприємстві пропонують розширену лінійку боєприпасів для ударних безпілотників. Вона буде включати 4 типи бойових частин. І у продовження теми фінансування вітчизняного війська. 30 серпня 2017 року урядом прийнята постанова про грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу і деяких інших осіб. Її проєкт було розроблено Міністерством оборони спільно з іншими силовими відомствами на виконання завдань президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Про це повідомив заступник директора департаменту фінансів Міністерства оборони України полковник Сергій Галімський. Постанова дозволяє, по-перше, встановити залежність посадових окладів і окладів за військове звання для військовослужбовців від розміру прожиткового мінімуму. Ми зменшили кількість додаткових видів виплат, їх було 36, 20 ми скасували, 16 залишили. Це дає змогу, по-перше, більш прозоро солдату розуміти, які види грошового забезпечення він отримує, за що. І розмір додаткових видів буде складати всього 40%. Розмір винагороди за участь в АТО збільшиться вже з 1 серпня поточного року. Вказані виплати здійснюються військовослужбовцям додатково до основного місячного грошового забезпечення. Він додав, що передбачені випадки збільшення винагороди за участь в АТО, за безпосередню участь у бойових діях, в умовах безпосереднього зіткнення або взаємного вогнового контакту з противником, успішне виконання бойового завдання в складі підрозділу або військової частини та знищення або захоплення техніки. За безпосередню участь у бойових діях в розмірі 1000 гривень на добу за дні участі. Ця винагорода виплачується, якщо військовослужбовці беруть участь в виконанні бойових завдань під час ведення штурмових дій або відбиття штурмових дій в умовах безпосереднього вогневого контакту з противником. Друге, це за успішне виконання бойових завдань в складі підрозділу або військової частини. Ця виплата встановлена в розмірі від 60 до 365 тисяч гривень за одноразове виконання, успішне виконання завдань в зоні АТО, виплачується пропорційно кожному військовослужбовцю, залежно від його особистої участі у виконанні завдань і терміну участі в цьому виконанні. Третій вид додаткової винагороди – це за знищення або за захоплення техніки противника. Виплата складає від 12 до 244 тисяч гривень, залежно від виду техніки, який був захоплений або знищений. Виплата винагороди здійснюється за місцем проходження служби військовослужбовця на підставі наказів штабу АТО та командирів військових частин.
І до заходів міжнародного військового співробітництва. Одночасно з проведенням масштабного командно-штабного навчання «Непохитна стійкість-2017» Збройні сили України беруть участь у проведенні українсько-американського командно-штабного навчання із залученням військ «Rapid Trident-2017». Цього року у військових маневрах задіяно близько 2,5 тисяч військовослужбовців з 15 країн світу. Діє на незнайомій міській місцевості, відпрацьовує взвод із Румунії. Перед командиром підрозділу стоїть непросте завдання, адже ні карти місцевості, ані даних про кількість ворога він не має. Тож, фактично, командир проводить розвідку боєм, коли від пильності і майстерності солдат залежить їх життя. Для проведення таких тренувань на полігоні спеціально створили повноцінний макет селища. На цій ділянці є можливість використовувати різноманітні тактичні прийоми, в тому числі і розроблені в зоні АТО, порівняти їх ефективність та побачити власні помилки. Тим часом на іншій ділянці полігону українська рота радіаційного, хімічного та біологічного захисту отримує команду на передислокацію. Попереду у цих досвідчених військових, більшість з яких пройшли АТО, багатокілометровий марш, який має бути здійснений у найкоротші терміни, та інтенсивна робота з іноземними колегами. Активне залучення підрозділів РХБЗ в ході навчання є не випадковим. Як ми бачимо знову і знову, з часів Першої світової до сучасних подій, які відбуваються на сході України, в Сирії, в Північній Кореї, не треба ніколи недооцінювати важливості хімічного, біологічного та радіаційного захисту. Українці це розуміють. У них є усі засоби та можливості виконувати свою роботу на найвищому рівні. Левова частка навчання – це процес планування. Майбутня військова операція має бути продумана до найменшої дрібниці. Дії підрозділів з різних країн мають бути узгоджені, логістичні поставки приходити вчасно, зв'язок бути стабільним. Тому робота у міжнародному штабі кипить. Розробляються детальні плани, передбачаються дії в екстремальних ситуаціях, прогнозуються дії противника. Ми передбачаємо, що умовний противник спробує перекрити головні шляхи та перехрестя, якими ми здійснюємо поставки. Його ціль – відрізати Львів від підходу підкріплень та таким чином взяти під контроль регіон. А ще планування військової операції – це використання штабних стандартів та процедур НАТО. Написання сотень документів, складання складних графіків, імітація бойових зіткнень з ворогом на комп'ютерних симуляторах. В сучасній війні новітні комп'ютерні програми все частіше приходять на допомогу людям у військовій формі, так і на навчанні. Інтенсивні комп'ютерні карти поступово замінюють паперові, а за допомогою камер інформація з поля бою приходить до командирів у режимі онлайн. На карті зараз ми бачимо Яворівський полігон, на якому нанесені інфослої, які ми перенесли з паперових карт, які я отримав. Також нанесені об'єкти, дивізії різних країн. От, наші України, Польщі, Литви, ну і так далі. І також в реальному режимі часу ми будемо бачити, як пересуваються війська, оцінювати обстановку та приймати рішення. Весь перший тиждень навчання Rapid Trident був присвячений інтенсивним тренуванням. Підрозділи слухали лекції досвідчених інструкторів, що пройшли АТО, вивчали бойові прийоми і застосовували нову тактику дій на практиці. Все це – підготовка до основної фази, яка і продовжить навчання. Саме тоді вони разом протистоятимуть хоч і умовному, але жорстокому та безкомпромісному противнику, що перевірить їх на міцність і готовність діяти в умовах гібридної війни. Наприкінці тижня 77-му річницю заснування відзначили воїни 28-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Південь» Сухопутних військ Збройних сил України. Черговий день народження захисників України відзначають на передових рубежах в зоні проведення АТО у Донецькій та Луганській областях. Щороку у середині вересня в селі Зарваниця Тернопільської області проходить всеукраїнське військове паломництво до чудотворного місця явлення Божої Матері. На цьогорічну прощу, яка проходить під гаслом «Мій мир даю вам», вирушили і військовослужбовці Одеського гарнізону.
Дев'ятий рік поспіль з Одеси до Тернопільської області відбувається паломництво, в якому беруть участь військовослужбовці, студенти та ліцеїсти військових навчальних закладів. Капелан військово-морських сил Збройних сил України отець Олександр Смеречинський розповідає, що найважчим був 2014 рік, коли кардинально змінилося наповнення події, його зміст та сутність. До чудотворної ікони Зарваницької, яка внесена до списку ікон світового масштабу, почали їхати перші поранені бійці, перші вдови, діти-сироти, чиї батьки загинули на сході країни. Починаючи з 2014 року, єдиним гаслом кожного паломництва є молитва за мир, за перемогу. Кожне паломництво є спільною молитвою для того, щоб Господь Бог дарував нам кріпость, щоб ми, наші воїни, наша армія здобули так бажаний мир для нашої України. Зарваниця – місце, що за своїм релігійним та історичним значенням поряд з Києво-Печерською, Почаївською та Святогірською лаврами вважається провідним християнським центром України. Перша письмова згадка про Зарваницю датується 1458 роком і розпочинається з легенди. Її спустошували турки і татари, Перша світова війна, радянські часи, були спалені і села, і каплиця, та чудотворну ікону щоразу вдавалося врятувати. За часи незалежності України відбудували цілий комплекс споруд. Ми шукаємо кожного року можливості для того, щоб всі, хто забажає, могли відвідати це паломництво. Тому, припустимо, цього року ми маємо дві групи. Ми пустили два автобуси. Один іде з Миколаєва, другий іде з Одеси. Вперше до Зарваниці їде Ірина Веселовська, яка супроводжує першокурсників військово-морського ліцею. Каже, що участь у паломництві абсолютно добровільна, хоча долучення до релігії у військовому навчальному закладі підтримується. З східних частин або наші сироти, їм цікавіше виїхати, знаєте, це більш, мабуть, як для загальної освіти. Тобто вони от перший раз вони почули, дехто навіть раніше не чув про це місце, вони почули, їм вони зацікавились, хочуть поїхати подивитися. Більшість хлопців, котрі вступили в цьому році, вони далі бажають бути офіцерами, притому більша частина саме військово-морськими офіцерами. Ну, тут немає тих, хто за примусом. Військовослужбовці потребували і потребують моральної та духовної підтримки. Тому бажаючих з різних міст України здійснити прощу кожного року завжди чимало. Так традиційно залучаються ветерани, які за своє життя пройшли чималий нелегкий військовий шлях, а зараз вболівають за долю нашої пораненої України. Паломництво потребувало усилий огромних каких показати молодому поколінню нашому, українському вже поколінню, молодим 15-літнім, 16-17-літнім парням і навіть там молодим призивникам, як наші предки себе вели, ну, тисячу літ назад. Чого вони достигли, чому вони прийняли православ'я. Протягом вихідних днів на паломників очікує участь у різноманітних заходах – хресній ході, літургії, нічній службі. Та розпочнеться проща з панахиди за загиблими під час бойових дій військовослужбовцями та мирними жителями за участі представників усіх видів Збройних сил України, силових структур, волонтерських рухів, військових лікарів, членів родин загиблих і інших прочан. У спільній молитві усі присутні проситимуть і Божого благословення для українського народу, яке подарує мир і злагоду усім нам. Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. Бажаємо вам мирного неба та Божої ласки. На все добре!